Зустрічайте, медіа-археолог та дослідник російського новітнього палеоліту, шукач Грааля правди Сергій Шинкарчук. Привіт! З вами проект «Щоправда». На ютуб-каналі «Ми Україна» ми будемо регулярно досліджувати російське інформаційне болото та викривати кремлівську брехню. Поїхали! Світовий уряд, жидомасони, рептилоїди. Заходимо, так сказати, з казарей. Побойся, водіч. Зібралось якось депутат Госдуми Ігор Ананський, казак-генерал ФСБ, вже смішно, Іван Міронов та директор Воронівського санаторія Ілля Харін та написала наукову статтю про боротьбу русських з рептилоїдами. І не на паркані написали, не на скатертині в привокзальному трактирі, і навіть не на спині Навального. Його просто знайти не можуть. Це що, бутерброд з колбасою, щоб його туди-сюди возвращати? Стаття вийшла в науковому журналі «Юридична наука і сучасність». Іж ти! За даними русських псевдодослідників, на планеті Земля існує два типи істот – люди і нелюди. Ну, в принципі, майже без інтриги. Вже відчуваєте, до чого все йде. Ага. Депутат Госдуми, казак-генерал ФСБ та сотоваріші з'ясували, що люди створені Богом, а не люди, создані із праха земного за допомогою космічних генних технологій. Ого ж це клята метафізика триєдиного російського дуалізму – суцільне роздвоєння особистості. Владимир Владимирович, здравствуйте. Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников? Они умеют гипнотизировать людей, умеют подселяться в чужие души, умеют быть невидимыми. А це типова жертва російської космогенічної пропаганди – Вера Лесіна. Раніше її цікавило тільки жидомасонство. Жиди рождаються з генами шизофренії. Доказано. Та потім її серце вкрали загадкові прибульці. Руси називали от цих от рептоїдів і нагов читаурі, тобто диктата. За Ананських та Міроновим не люди, це, звісно ж, жителі Заходу. Ну всі ці мігранти-азіати, усілякі любителі демократії, лібералізму. Алкоголізм внедряли рептоїди, рептилоїди, вони ж дракони, якщо по-русски. Звучить як аудіобуклет «Тур по золотому кольцу Росії». Їх цінності – війна, убійство, терор, революції, публічні дома, педофілія, людоєдство, наркоманія, унічтоження системи життєзабезпечення космічного корабля, планета Земля і так далі. Зараз саме час підписатись на наш канал, а поки ви ставите лайк та колокольчик, ось перелік країн, на які нападала Росія. З усіма цими країнами, знову ж таки, якщо виходити з цієї псевдоантропології, Росія воювала, тому що сама основа раси людей – це росіяни. Ні, ну правда, ну тільки у каракулівій голові цього кізяка ФСБшника могло таке народитись. Голова в попахі не потіє, це перевірена практика. Слава Богу, що ми казаки. Їм протистоять, звісно ж, євреї, ну і, власне, рептилоїди з космосу. Світлові роки вони долають заради російських жінок, найкрасивіших за версією виробників гашеного вапна. Мені б не хотілося, щоб мій мужчина обращався к услугам косметолога. Ну і як і годиться справжньому росіянину, депутат та дослідник Ананських того ж тижня після публікації статті зрізався. Замість того, щоб заслужено отримати огромну золоту медаль від Академії наук, він заявив, що в нього волоси зашевелились в усіх містах. Cinema, CNN, New York. Ну, мовляв, відправляв в журнал статтю про традиційні сімейні цінності, а тут якась, цитую, хрень, з якою автор абсолютно не согласен. Тема внедрення п'янства мене заінтересувала, тому що вона зв'язана з тим, що з людоєдством. Насправді цікавий і сам персонаж, цей депутат Ананських. Невідомо, чи він людина, чи не людина. Адже депутат він в Росії, але майно мав в Майамі. Небагато, лише 8 квартир, які Ананських придбав ще 2012 року.
50% он тебе отдает, а ты эти 50% отдаешь своим партійцям. Ну, російськими квартирами в Майамі важко здивувати. Інша справа, коли твій брат ліщей роздає. Бійцям СОБРа. Це такий спецпідрозділ у руських є. Ця історія трапилася 2017-го, але повірте, навіть і сьогодні читати її без сліз неможливо. Відьма штурм не улучшил настроєння і хазяїну. По версії силовиків, он встретил гостей без выражения радости на коже лица. Сумна кожа лица. Что ж, Россия для грустных. А между тем, даже в Москве появились ночные рестораны, где подают человечину. Нерухомість на незагниваючому заході, брат, що знущається з російських силовиків, зрештою спростування власної такої важливої праці про сімейні цінності. На місці ряженого кізяка Міронова я би придивився до депутата Ананських. Чи не засланий цей рептилоїд? Ми піднімаємося в небеса твоїми балістичними ракетами. Ми піднімаємося туди твоїми, Господь, самолітами сверхзвуковими. Ну а справді, що якщо Ананських – це похідне від Анунак? Анунак. Секта під назвою «АЛЛАТРА», яка донедавна ще діяла в Україні, розповідає про загадкових неземних істот – анунаків. Це щось середнє між прибульцями і рептилоїдами, які вміють вертикально кліпати очима і ще багато різного, може і корисного, але сумнівної практичної цінності. І рептилоїдів, і анунаків вигадали не в Росії. Анунаки – надістоти ще з шумерської міфології. В Росії ж з усього цього зварили густий клей і просували ідею в маси. Нещодавно в Україні відкрили справу стосовно АЛЛАТРА. Їх підозрюють у співпраці з РФ, а членів секти – державній зраді. Страшніше за масонів і пендосів тільки гей! Далі новини російського гомофобного тилу. Фронту? Тилу. Ну а до того давайте зіграємо у гру. Це буде наша традиційна рубрика «Що в ящику?». І сьогодні там... Морозиво! Зараз я вам розкажу, що відрізняє нормальних людей від росіян. Для росіян те, що я зараз роблю, пропаганда ЛГБТ. Председатель комісії по культурі з Новосибірська, Сашка Тарасов, одного дня став не з тої ноги і знайшов пропаганду ЛГБТ у фото, де двоє чоловіків їдять морозиво взимку. Наполохало його не те, що двоє відморозків у футболках і шортах при температурі мінус 33 ласують морозивом, а як вони це роблять. Бо на його думку, вони його лижуть. А це верняк, нетрадиційні стосунки і все. Знаменита голуба яма. Спасибо Путину и Лукашенко за то, что они допотопные мужики и не допустят гейства на нашей земле. Да, мы с гордостью говорим, да, мы отсталые. И не треба оце зараз з того боку екрана хихикать. Для Росії це ж екзистенційна загроза. Руки тремтять, бояра розливається, лапки рвуться. Словом, НАТО на хвосте. Как правильно заходить в камеру? Вначале дать сокамерникам съесть то, что ты принес, а потом сказать, вы знаете, друзья, кстати, я пи***р. Сучасна Росія – країна гомофобії, правового свавілля і тотальної параної. Заборона на зображення райдуги дійшло до того, що в кліпі кей-поп-гурту «Seventeen» на пісню «God of Music» її просто снебарвили. І при цьому, ви не повірите, але виявляється, увесь цей час в Росії матушки були всі геї. Зборище говорящого дерьма! Ну так же ж всі скрепи повипадають. Словом, ця райдужна масонська змова була розкрита, і Всеросійський научно-ісследовательський геологічний інститут, який з 1882 року відомий як Всігеї, більше не ганьбить Велику Русь. Тепер він просто інститут Карпінського. Божечки, хоч би в нього в біографії не було голубих плям ніяких. Отрізаю своїм 4-літнім дітям піпіські, тому що 4-літній ребенок сказав, що він дівчинка. Сексу не було в СРСР, немає його і в сучасній Росії. Є лише самі сексуалізовані дитячі травми. Мама поставила мене в угол. В течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет. Но чем закончилась эта история, я вам скажу один на один. Короче, закончилось тем, что она начала меня целовать. Но как она это делает, это отдельный разговор.
Я, якщо чесно, так і не поняв, що там сталося і навіщо їхній диктатор відпускав двозначні сальні шуточки, розповідаючи історію з дитинства. Ну хіба якщо спробувати вписати це у відповідь на те, чому в Росії кількість зґвалтувань зростає з року в рік. Тільки зафіксованих звернень цього року в недокраїні було понад 11 тисяч. Причому найбільше у Москві та культурній столиці. Але то їхня внутрішня справа. Була б, якби вони свої брудні традиції сюди не приперли. Адже навіть така організація зі слабким зором, як ООН, побачила і зафіксувала десятки випадків сексуалізованого насильства щодо чоловіків, жінок та дівчат з боку російських військових. То, певно, все Лермонтова перечитали його поему «Уланша», що оспівує групове зґвалтування і про яку вчителі прагнуть замовчувати. А дарма. Америка і весь этот многогранный мир будуть сосати у Російської Федерації. Мабуть, цілком природнім є і те, що в Росії всерйоз розглядають заборону абортів. В той час, як в усьому світі говорять про права жінок, Росія матушка тверда, як ніколи. І це при тому, що навіть Ватикан, сльози мішають говорити, Ватикан дозволив священникам благословляти одностатеві шлюби. Не сатана. Сатана, вони, розумієте? Вони, може, навіть не знають цього. Ну, сатана об цьому знає. Дочекаємося, коли новина дійде до Росії. Ви тільки уявіть собі розголос. Десь у Пермі чи Арзамасі я вже бачу ці маніфестації і пісні. На Ватикан, а десь в підвалах Петербурга грустно ковтаючи сльози, котре заскабулів депутат Мілонов. Ти була неудачницею, ти була жіною зека, домашнього насильника, п'яниці, рецидивіста, грабителя, убийця, розбойника, вора. Там. А тепер ти вдова героя. Спеціальної воєнної операції. Хотілося б таки закінчити красиво, але знову не виходить. Зустрічайте! Риганіца! Риганіца! Зірка естрадного колабораціонізму, одна з засновниць стилю і вашим, і нашим, Света Зірка Ета Лавада, відзначилася нещодавно мега-крінжатиною. А між нами Риганіца. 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 Риганіца! Лобода примудрилася видати одночасно дві пісні – для внутрішнього, тобто українського слухача, і зовнішнього, тобто росіянського. Чи для росіянського в її випадку це навпаки? Як хазе. Світлана Лобода, яка аж до початку повномасштабного вторгнення безконечно довгих 8 років їздила з концертами до Росії, тепер не ділить творчість за національними ознаками і працює на мультилінгвістичному ринку. Типу на двох роботах. Працює. Ага. Слухайте самі. І тепер... Саме так. Одна версія для українців, бо Київ все таке, інша для росіян, бо саме країни Балтії зараз стали прихистком так званих хороших русських. Какая к чорту разниця? Какая это страна? Росія, Україна, Казахстан. В мірі много стран. Сказала Лобода в інтерв'ю російській так званій журналістці Ксенії Собчак. Тьфу ти, Риганіца. Я різниці я не розумію між німецьким нацизмом і ізраїльським нацизмом. Безумовно, можна було б навести десятки прикладів, коли артисти співали росіянською, а потім переклали свої пісні українською. Серед них і Манатік, і Макс Барських, багато хто. Я тут зради не бачу. Но якщо мова про те, що було до повномасштабної війни, з Лободою історія інша. Навіть у своєму свіжому інтерв'ю вона, зокрема, зазначила, що російська мова не належить до російській владі, і ще не російська мова вбиває українських дітей і українських людей. Визникає питання, як же бути з українським язиком? А ніяк. А ніяк не бути з українським язиком. Українське государство должно бути просто деконструйовано. Звісно, то, мабуть, якісь інші поліглоти розстріляли Олександра Мацієвського за його слова «Слава Україні». Так от, хотілося б тобі, Свєта, нагадати, що вбиває такі російська мова. Бо саме захист російськомовного населення розглядав ПІЛО як одну з причин початку гібридної війни в Україні. От весь юго-восток, юго-восток України, він завжди був проросійським. В чому здесь Україна-то? Никакого отношения не имеет вообще. Ни Крым, ни вообще все при Черном море. Одесса вообще русский город. Саме мовою, з російщенням, Москва століттями намагалася знищити українців, як етнос. З валуївських циркулярів і до радянської русифікації насаджувалася російська, зокрема і через Московську церкву. З останніх сил маскувалися під нормальних і апологети ООО РПЦ,
заслужені перевертні в рясах, представники так званої УПЦМП. Хотіли б на обмін до Російської Федерації? Я не маю до того ніякого відношення. Хай йдуть ті, хто там має місце, хто почитує Путіна, прокурор, він дуже все багато говорить про Путіна, про патріарха. Мене там нічого туди не хочуть. Тобто до Путіна ви не хочуть? Але їх традиційно кинули свої ж, випустивши патріарший календар, офіційне видання РПЦ, де вказані фото усіх діючих єпископів цієї, не до столу буде сказано, церкви. І вгадайте, кого вони на сторінках цього календаря спалили? Ну, не так, як хотілося б, але ж там усі без винятку високопосадовці УПЦМП. Деяких, нагадаю, вже притягнуто до відповідальності за промовистою статтею «Держзрада». Ну і на закінчення точно хіт. Український снайпер В'ячеслав Ковальський побив світовий рекорд, уразивши російського окупанта на відстані у 3800 метрів. От і живіть тепер вороги з цим. Не всі, звісно. І ваш час настане. Пам'ятайте про це. Пока.